Бруно Фереро «Дуб і троянда». У саду поміж деревами, кущами і квітниками росли дуб і троянда. Дуб був деревом величавим, а його могутнє гілля здавалося короною, що владно нависала над скромними квітами в саду. Троянда мала лише стебло з кількома зеленими листочками і гострими колючками. Виглядала кволою, наче от-от зів'яне. Міцний дуб кіпкував з неї, зневажливо кажучи: «Ти – лише нікчемна колюча галузка». Коли віяв вітер, дуб ворушив своїми незліченими листками, творив шум, дивовижний свист і чудові гармонійні звуки. Через це дуб дуже пишався собою. Наповнюю небо чудовими симфоніями. Я – наче оркестр. Я не такий, як той нещасний прутик, який не вміє нічого. Навіщо взагалі потрібна троянда? Несмілива троянда перелякано мовчала. Коли настало літо, зацвіла. Цілий сад аплодував їй довго, щиро і палко. Дехто вдає з себе кращого, сильнішого, аніж є насправді. Боїться бути собою. А квіти просто квітнуть.